Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Час новин у марафоні. Для вас працюють канали ICTV та СТБ. Троє людей постраждали внаслідок ворожої атаки на Одещину. Минулої ночі росіяни випустили по Одесі та області 15 безпілотників та 8 ракет типу «Калібр». Сили ППО відбили усе вороже залізяче, однак через падіння уламків серед місця Одеси зазнало чималих руйнувань. Пошкоджено 7 шкіл, 4 медзаклади, гуртожиток та житлові будинки. Усього більше як 200 будівель. Майже повністю знищено супермаркет, де спалахнула пожежа. Люди від ранку прийшли розбирати згарище. Тут чимало підприємців орендували площі для бізнесу. У друзів Ольги тут був зоомагазин. Приїхала допомагати друзям розбирати те, що сталося. Це був бізнес, який хлопці відкрили буквально на початку війни і вклали все, що можна було вкласти в цей бізнес. І от сьогодні вночі його вже не стало. Воно не має товарного виду. Тільки людям продавати запахом перемоги і щоб допомагали цілим світом, бо інакше ніяк. Розбирають завали і у житлових будинках. Під час повітряного бою уламки ворожої ракети типу «Калібр» впали в звичайнісінький одеський дворик у центрі міста. От осколки, от дверь. Вони були везде. В момент удару я отут от сиділа, зробила один шаг в кулак. Мене його прибило, убило. Для ліквідації наслідків російської атаки в місті розгорнули штаби. Людям надається вся необхідна допомога. В Чорному морі досі перебувають ворожі ракетоносії, зокрема й підводні. Тож у військовому командуванні просять мешканців південних регіонів бути обачними та реагувати на сигнали повітряної тривоги. Понівечені будинки, двоє загиблих та одна тяжко скалічена – це наслідки теракту, який росіяни заподіяли минулої ночі на Запоріжжі. Близько пів на третю вони вгатили кількома ракетами просто по житлових кварталах селища Степне, неподалік обласного центру. Один заряд рвонув на задньому дворі літнього подружжя та розніс пів будинку. Чоловік загинув на місці, дружину витягли з-під завалів ледве живою. Їхні родичі кажуть, встигли зателефонувати їм перед самою трагедією, а за ліч хвилини їм уже ніхто не відповів. Тіло загиблого у чорному пакеті біля паркану у затінку. На дворі суцільна руїна та гуркіт демонтажу. Сусіди розбирають напіврозтрощену стіну будинку. На задньому дворі велетенська вирва метрів зо 10 у діаметрі та майже стільки ж завглибшки. Сюди вночі вгатилась російська ракета. Та там вже ж нема нічого живого. Все розсипалося. Це Віталій, зять літнього подружжя, яке тут мешкало. Каже, після першого вибуху у селі його схвильована дружина зателефонувала батькам. Ті відповіли. Перший бабах було. Жінка позателефонувала. Каже, що як? Каже, все нормально, сильно громко. Через декілька хвилин другий прильот, ми дзвонимо, вже трубку не беруть. Ми думали, може вони в погріб заховалися. Потім нам сусіди позвонили. 77-річного Володимира, каже його зять, витягли з-під завалів уже неживим. 64-річна теща, розповідає, у вкрай тяжкому стані була ушпиталена. Ампутували ногу, боряться. Неізвісно. Друга російська ракета гримнула за кількасот метрів та рознесла на друзки будинок 70-річної Галини. Її рідний брат Анатолій чекає на ритуальників біля тіла жінки. На дні руїни. Нема взагалі нічого. Все там залишилося. Нічого. Ні документів, нічого, ні одежі. Ото все завернули в одіяло. Дмитро – мешканець сусіднього будинку, що так само зазнав жахливих руйнувань. Хлопець не воліє показувати обличчя та розповідає, як вони з мамою прокинулися уночі від вибуху. Тут слышу, мама кричить. Я ж просипаюсь, телефон беру, я везде димовуха. Ми пытались выйти, дверь заклинила через
Окно вилізли. Сила удару була настільки потужною, що понівечені речі загиблої сусідки, каже Дмитро, вилетіли крізь їхнє вікно. Та баба Галіна та газова пліта. Цієї ночі у Степному пролунали три вибухи. Нині місцеві посадовці складають списки пошкоджених будинків. Ворог завдав підступного удару, саме трьома ракетами С-300. Наслідки руйнування – це є якраз цивільні об'єкти, цивільна інфраструктура, житлові будинки. Усім жителям, чиї будинки були пошкоджені, урядники обіцяють допомогу. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Сили оборони України мають успіхи в районі Урожайного та звільнили 3 квадратних кілометри української землі на Бахмутському напрямку. Про такі тижневі підсумки повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На Мелітопольському та Бердянському напрямках українське військо продовжує наступальні дії. Тим часом на Сході росіяни намагаються зупинити просування ЗСУ та відновити втрачене положення у районах Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. Також окупанти не полишають спроб повністю захопити Марію та оточити Авдіївку. Українські військові, попри шалений опір ворога, у тяжких боях дають йому відсіч. А на Лиманському та Куп'янському напрямках, де загарбники останнім часом активізувалися, українські оборонці змогли не допустити їхнього просування та придушили наступальний потенціал. На Бахмутському напрямку ворог активно використовує всі свої резерви, зазначили у східному угрупованні військ. 593 рази бив по нашим позиціям артилерію, 2 авіанальоти здійснив. Відбулось 6 боєзіткнень, під час яких ми знищили 42 окупантів, до 4 поранили, 2 взяли в полон, 2 ворожих танки знищені, 3 бронеавто, бойова машина піхоти, протитанковий ракетний комплекс і 2 безпілотники типу ЗАЛА. Зараз якраз активна така фаза ротаційна в силу того, що вони несуть дуже потужні щоденні втрати. Україні надійде військова допомога на 200 мільйонів доларів від Сполучених Штатів. У списку снаряди для ППО та артилерії, протитанкові засоби, боєприпаси та техніка, а також додаткове обладнання для розмінування. Про це йдеться у заяві, опублікованій на сайті Держдепартаменту Сполучених Штатів. Загалом сума військової, економічної та гуманітарної допомоги від Сполучених Штатів для України уже перевищила 60 мільярдів доларів. Це рекордні інвестиції з часів плану Маршалла. Дякую сьогодні Сполученим Штатам за новий пакет снаряди для патріотів, для хаймерсів, артилерія, джавеліни і інше. Дуже потрібні речі. Екс-генерал-майор СБУ Валерія Шайтанова визнали винним у державній зраді. Крім того, йому винесли вирок за замах на терористичний акт в інтересах Росії. Слідство довело, Шайтанов передавав інформацію, яка становила державну таємницю представникам Російської Федерації. Посадовець, який мав псевдонім Бобель, перебував на агентурному зв'язку із полковником ФСБ Ігорем Єгоровим, який був одним із головних організаторів окупації та терористичних акцій на Донбасі 2014 того року. Також за завданням спецслужб Росії Шайтанов підшуковував серед колишніх СБУ-вців виконавців для вчинення теракту. Його завданням було ліквідувати очільника міжнародного миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва Чеченської республіки Ічкерія, який з 2015-го воював за Україну. Тоді українські правоохоронці попередили вбивство. Шайтанову присудили 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Спіймали на гарячому у Хмельницькому службовця військомату. Арештували, коли брав хабар за звільнення від мобілізації. За даними слідства, підозрюваний налагодив спільно з медиками схему для ухилянців і пропонував призовникам купити довідку, за якою виключають зі списків комісаріату і далі встановлюють групу інвалідності. Нині затриманому суд призначив заставу у 251 тисячу гривень. За незаконні оборудки з ухилянтами йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ухилянтам надавалась довідка про непридатність до проходження подальшої служби в лавах Збройних сил України. Вартість такого пакету послуг становила від 4,5 тисяч доларів США. Із місця злочину вилучили 4,5 тисячі доларів, які зловмисник отримав як хабар від ухилянта. Фігуранту оголошено про підозру за частиною 3 статті 369.2 «Зловживання впливом».
Обпечений ворожим вогнем, але не знищений. Сучасну історію українського хліба, який просто зараз намагається знищити Росія, показали у першій в Україні благодійній галереї сучасного мистецтва Art Ukraine Gallery. Виставка називається «Хліб війни». В майбутньому ці фотографії допоможуть у лікуванні українських воїнів та дітей, постраждалих від російської агресії. Як саме? Дивіться. Його роботи знані далеко за межами України. Фотограф Ігор Гайдай показує в Києві нову виставку «Хліб війни». Під час цієї війни і під час буквально останніх тижнів, коли росіяни знищують наші хлібні запаси, наші знищують зерно, це просто мене підняло на те, щоб зробити нову серію. Я зробив триптих. Розбиті зернові термінали, пшеничні поля з воронками від снарядів, голод у бомбосховищах Маріуполя. Все це автор умістив у трьох роботах. Велетенські хлібини, обпечені до чорна. Це просто моя реакція на сьогоднішні події, на те, що росіяни хочуть знищити не просто наших людей, хочуть знищити, скажімо, наші цінності, нашу автентичність через хліб. Хліб війни – це наш національний біль. Дуже важливо про це говорити, тому що це наша історія, це наше сьогодення, яке має вплив не тільки на нас, на весь світ. Це перша в Україні благодійна галерея. На 2000 квадратних метрів понад 200 робіт сучасних митців. Ми працюємо з відомими іменами. Це майстри, які проникнуті таким українським ДНК, українського мистецтва. І тут воно скрізь і в кольорі, і в глибині, і в давніх традиціях. І це сучасні митці, це такий Ukrainian contemporary art. Все, що тут зібрано, продається. Мета благодійна. Половину коштів спрямують пораненим дітям та військовим, які на фронті втратили слух. Контузія – це дуже розповсюджена така причина. У нас вже є хлопці, які мали по 12-15 контузій і практично вже не чують. Тобто більшість військовослужбовців, військових з передовою буде мати зниження слуху. За 3 місяці існування галереї на добрі справи тут зібрали майже 2 мільйони гривень. 1 мільйон гривень ми спрямували на кабінет перевірки слуху в поліклініку «Ахмадит». А решту, майже 800 тисяч, ми спрямовуємо на реабілітацію військових, у яких знижений слух або втратили слух внаслідок військових дій для тих, хто на передовій. Ось ми зараз закупаємо слухові апарати і проводять заняття наші викладачі «Відчуй» з ними. Це важливо для мене, що їх можна ще, крім, скажімо, своєї рефлексії на події, можна ще спрямувати на якусь корисність. Вперше Ігор Гайдай фотографував хліб 20 років тому. Так свого часу народилася виставка «Космос українського хліба», розповідає автор. Тоді у схожих на планети плетінках і короваях глядачі побачили щось своє. Багато було контекстів, які я не закладав при створенні цього проєкту. Голодомор. Це був, скажімо, така автентичність українського народу, пов'язана з хліборобством. Нині у новій серії глядачі зізнаються, теж бачать дещо більше. Сьогодні було сказано дуже влучно, що слегка обгорілий хліб, обгоріле зерно набагато краще проростає. Тому в мене є надія і впевненість, що Україна переможе в цій війні. Для мене глибоким філософським змістом цієї роботи є те, що це не згорівший хліб, а хліб обпалений. Це означає, що його серцевина залишається цілою. Це означає, що серцевина українського народу залишається цілою. І в цьому, мені здається, геніальність Ігоря. Поліна Спасенко, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». Данія, Нідерланди та Британія підіймали свої винищувачі для перехоплення російських бомбардувальників, які наближалися до повітряного простору НАТО. Про це повідомили Міністерство оборони країн Альянсу. Данський F-16 рано вранці ідентифікував над Північним морем 2 російські бомбардувальники, які летіли в бік Нідерландів. Одночасно в небо були підняті 2 нідерландські F-16. Вони змусили росіян повернути назад. У Нідерландах, зазначили, спрацювала
спільна система швидкого реагування країн Бенілюксу. Завдяки ній винищувачі цілодобово перебувають у режимі очікування і можуть злетіти протягом кількох хвилин. В російському Міноборони переконують, що їхні стратегічні бомбардувальники, зокрема Ту-160, Ту-95 і Ту-22, просто літали над нейтральними водами Північних морів та Льодовитого океану. Це всі новини на цю мить. Більше вже за 15 хвилин. Тоді побачимось.